по той бік барикади. Спецпризначенці, які протистоять маніфестантам Майдану, це так само громадяни нашої країни. Про що вони думають? Які їхні життєві професійні цінності і постулати? В чому їх переконують командири? Звідки беруться подекуди неконтрольовані напади, агресії та люті у людей в погонах? Дарині Чиж вдалося дізнатися це, поспілкувавшись із пораненими бійцями спецназу «Беркут», які лікуються в міліцейському шпиталі, куди не всіх пускають. Вони дійсно отримують 500 баксів в день за стояння і 1000 за снайперську роботу проти своїх людей. Вони дійсно отримують 3000 за відловленого революціонера. Невже і справді держава стимулює спецпризначенців гонорарами з держбюджету, тобто з кишень платників податків? Доручаю міністру внутрішніх справ підготувати проект рішення уряду про надання такої допомоги з резервного фонду. Треба ретельно все врахувати – і лікування, і реабілітацію, і компенсацію збитків постраждалим правоохоронцям, і вирішення їх житлово-побутових проблем. Знак оклику вирішив перевірити, скільки коштує бойовий дух «Беркуту» і внутрішніх військ. Цього тижня чиновники спростовували інформацію про те, що Кабмін вирішив збільшити чисельність «Беркуту» в 6 разів. Це не відповідає дійсності. У нас 14% некомплект МВС. Йдеться про дільничних інспекторів, патрульно-постових, а також спеціальних служб. Колишній командир столичного «Беркуту» підтверджує, спецпідрозділ справді недоукомплектований. Замість офіційних 4 їх максимум 3,5 тисячі чоловіків. А про захмарні гонорари бійців колишній командир може лише здогадуватись. Я можу допустити, коли от було событие під ёлкой, коли збивали, що там могли. Но опять же, я не давав деньги, я не получав деньги. Геннадій Абрамчук каже, що реальні умови життя бійців по ту сторону барикад насправді жалюгідні. Держава не може розщедритись навіть на термобілизну і належний одяг для бійців, які стоять на 20-градусному морозі. А премії по $500 можуть бути лише обіцянками. В реаліях працівники «Беркуту» туляться по 7 чоловік в одній кімнаті. На сьогоднішній день з жильем дуже погана ситуація в місті Києві. Значить, куди в кращому випадку можуть поселити співробітника? Это гарнизонное общежитие, которое находится там же, возле подразделения. И то общежитие переполнено. Оно переполнено, они проживают по 5-7 человек в комнате. Голова міліцейської профспілки також не вірить, що силові дії проти майданівців будуть оплачені. Адже сьогодні йому доводиться вибивати з держави кошти для належного лікування постраждалих силовиків. Він не з чуток знає, скільки насправді заробляють спецпризначенці. Тому що «Беркут» у нього посадовий оклад 550 гривень. Все остальне – це доплати, надбавки. І він має дати командиру грошей, має дати 150 гривень, щоб йому поставили нормальну премію. Це теж є уголовне діло. Тобто він повністю залежить від командира. Ось у цьому госпіталі відновлюють свої сили бійці «Беркуту». Під виглядом звичайних відвідувачів йдемо дізнаватися, чому хлопців так ретельно ховають від журналістів і чи отримали вони обіцяну матеріальну допомогу. Одразу зустрічаємо кількох солдат внутрішніх військ з обпеченими обличчями і понівеченими руками. Хлопці навідріз відмовляються говорити, бо не розуміють, чому вони стоять лише з одним щитом і горять від коктейлів, а за ними ховаються беркутівці у повній амуніції. Заходимо до палати. Тут лежать 3 бійці «Беркуту», які постраждали від коктейлів і каміння під час штурму 22 січня. Я і горіло, то сюди попав в лікарню, мені нормально, бо мене потушили. Із травмата стріляли. Деньги ти закутиш, якщо тобі попадають, допустимо, в нашій країні, ти страдаєш фізично. Тобто ти попадаєш в лікарню, все одно ти з лікарні, то вернешся, опять же, до тих ребят, які з тобою місяць стояли, і будеш за них стояти. «Беркут» – це, можна навіть не сказати, не професія, це призвання. Жорстокими свої дії щодо мітингувальників не вважає. Навпаки, не приховує агресії і навіть ненависті до противника. Вони як Європа заганяють мітинг. Тобто там без розбору. А в нас жорстоко виходить. А в нас жорстоко, так. Тобто якщо я паличкою вдарив там кого-то по горбу пару раз, для того, щоб він пазану палив котелем Молотова. Все, я жорстоко виступив, я проведу свої повномочі. Був би наказ, розігнали б вас, постійно повторюють бійці.
То есть, когда устаканится, может быть, с их стороны будет какая-то помощь. Ну, я пришел сюда на работу не за помощью, я пришел сюда на работу не за квартирой, не за машиной. Я знал, куда я шел. Я постоянно, то есть, можно так сказать, всю жизнь тренировался. Роман запевняє, що він і його колеги по службі стоять на Грушевського не за винагороду, а за покликом серця. Хоча, звичайно, сподівається, що командири достойно оцінять його стійкість під час вуличних боїв. Да, я слышу, что платят нам в сутки $500, а если мы приводим одного задержанного, то $1000, да? Ну, пусть подумает сам, если нам платили такие деньги, вы, наверное, с Киева, мы сюда приехали на автобусе, а с Киева, наверное, приехали на своих машинах. До нашої редакції звернулась у Віччя і мати строковика з Хмельниччини. Пані Олена кілька тижнів плакала і вмовляла сина повернутися додому. Коли той розповідав про нелюдські умови і звіряче ставлення керівництва. Дуже важко. Він каже, що взагалі перші два тижні вони жили в холодному автобусі. Їм не було навіть де помитися. Розумієте, коли людина в таких нелюдських умовах знаходиться, де їй взагалі не можна навіть помитися, і вони напівголодні, два тижні не змінювати білизну, то це просто жах. Син пані Олени потрапив до лікарні 21 січня з обмороженими кінцівками та побитою головою від каміння. Обіцяли, що будуть платити, що ті всі муки, які вони там переживуть, буде по $1000 на місяць, але в принципі поки що нічого такого ми не бачили. Хлопці його, поплічники і колеги, ті, що разом з ним стояли оборону, що ми вже так більше не можемо, то їх просто почали залякувати, казати, що ми посадимо вас в в'язницю. І ви підете не просто в'язниці, а підете вам вже 3 роки суворої тюрми, вам вже світить, це вже однозначно. Старт піде звід. Після спілкування з бійцями в лікарні стає зрозуміло, звідки береться така жорстокість у силовиків. Чому живі люди, чиїсь сини і брати, так безжально і безпринципно знущаються з активістів Майдану? Вони змучені злиднями, в яких вимушені існувати. Суцільне безгрошів'я і нелюдські умови проживання породжують злість.